У державному історико-культурному заповіднику міста Луцька відбулася презентація стародавнього меча. Артефакт є найдавнішим зі знайдених на території Волинської області зразків холодної зброї даного типу. Деталі знає Тетяна Біскуп. Меч з ознаками каролінського типу відтепер поповнив фонди експонатів Державного історико-культурного заповідника. Його передали з села Раків-Ліс, що у Камінь-Каширському районі, говорить археолог Віктор Баюк. Він датується рубежом 13-14 століття, яка з часом побудови нашого Луцького замку. Скоріше за все, от в цих місцях на Поліссі була якась застава, військова застава, де от командир цієї застави мав таку зброю, бо ця зброя рідкісна, це хороший металевий меч. Довжина меча – 1,2 м, вага – 700 грамів. Він у хорошому стані, на лезі присутня первісна заточка. Він, в принципі, типовий для післямонгольського часу, тоді, коли люди не робили вже зброї з прикасами, коли прикаси відійшли на інші плани, коли їм треба було просто річ, бойову річ, якою можна було відбиватися від ворогів або захищати свою землю. Поки що меч презентували науковцям. Незабаром його можна буде оглянути в експозиції, що у стировій вежі Луцького замку.